Сьогодні на засіданні історико-топонімічної комісії ми продовжуємо роботу щодо дерусифікації, декомунізації в назвах наших топонімічних у місті Одесі, в назвах наших вулиць, провулків, площ. І можна сказати, що ми вже завершуємо цю роботу, і комісія дуже плідно в постійному режимі працює. І я дуже вдячний кожному члену нашої комісії. Сьогодні ми величезний блок питань розглянули. Це сотні вулиць, сотні перейменувань. І сьогодні одним із ключових і важливих рішень було створення робочої групи, куди до составу якої війдуть видатні вчені, науковці, філософи, представники одеських вузів, вишів. І ця робоча група буде системно відпрацьовувати з нанесенням на карту міста пропозиції щодо нових назв всіх тих вулиць та провулків, які були дерусифіковані чи підпадали під закон про декомунізацію. Робоча група буде вивчати кожний топонім, буде вивчати історію того чи іншого питання, того чи іншого прізвища, яким буде пропонуватися назвати ту чи іншу вулицю. Також робоча група буде відстежувати, що це за вулиця, скільки на ній будинків, хто мешкає на цій вулиці. Ми до цієї роботи будемо підключати і юридичний департамент, і районні адміністрації. Таким чином, рішення, яке будуть прийматися комісією вже потім, буде більш зваженим та ефективним. Робота, вона дуже важлива, і вона потребує не тільки кваліфікованої праці, вона потребує також і потребує залучення думки самих одеситів, бо громадські обговорення цих питань для нас це дуже важливо. І позиція мера міста, що цю поступову роботу ми будемо робити, опираючись на думку самих одеситів.